Батьківські поради. Час перед сном. Бувають випадки, коли діти категорично відмовляються лягати спати у відведений час, порушуючи такий важливий для малечі режим дню. Причини бувають різні. Та що робити, адже інколи справа може дійти навіть до істерики. І вже виснажений малюк засинає від втоми через те, що наплакався. Давайте обговоримо, як уникнути істерику і перетворити час перед сном на приємне спілкування батьків і дитини. Время перед сном. Как обычно, мы обычно ложимся спать, стараемся, во всяком случае, по графику. График у нас установился еще с первых месяцев буквально, где-то нам было месяца полтора. Мы решили, что нам комфортно спать, ложиться в 6 вечера. То есть это сказал непосредственно Дмитрий. Да, и мы к нему прислушались, вся семья подвластна его режиму. И мы прекрасно справляемся, спим до 6 утра с некоторыми нечастыми просыпаниями, скажем так. Но опять же, зубы – это такое. В основном, как получилось укладывать, это обязательно ритуалы перед сном. Это купание, массаж, сказки, колыбельная. Ну и, конечно же, так как мы на грудном вскармливании, это грудь. И любимая игрушка. Любимая игрушка – это обязательно. Без нее мы уснуть никак не можем. Вчера, буквально перед записью, у нас была впервые истерика. Перед сном мы показали маме, что такое может быть, что на самом деле детки иногда плачут. Ну, мне кажется, это все нервы мамы и переживания. Поэтому мы всячески стараемся укладываться так, как хочет Дима. У нас очень часто, когда ребенок устал, он может говорить: «Я не хочу спать». Это для нас очень нормальная ситуация, когда мы вышли на улицу, мы очень много побегали, мы попрыгали, очень много эмоций, нам хочется куда-то сбегать, нам хочется еще на детских площадках, там, с какими-то друзьями, какие-то новые игрушки, он говорит: «Я не хочу домой». И тут мы начинаем всякими уговорами мы пытаемся его убедить, что нужно дойти домой, когда он хочет спать, но при этом он говорит: «Я не хочу». Вот я вижу, что он уже бегает, он уже сонный, он уже начинает вот переключаться как-то сильно быстро, у него эмоции, при этом он начинает капризничать, говорит: «Я не хочу спать». Я говорю: «Ты устал?» Он говорит: «Нет». Я говорю: «Ну, пожалуйста». Я говорю: «Давай пойдем домой». Он говорит: «Нет, я очень-очень хочу еще поиграть». И тут начинают идти в ход всякие хитрости. «Нас дома ждет мороженка. Давай, кто первее». Вот эта вот фраза для нас именно самая большая помогает. Кто первее добежит до подъезда. Кто первее сядет в лифт. Кто первый забежит домой. И вот так вот мы паровозиком, мы бежим на перегонки, мы летим самолетиком, и мы добегаем домой. И потом он может перед двумя: «Нет». Я говорю: «Давай, кто первый откроет дверь». И мы уже там. И мы таким образом добираемся домой. Иногда, конечно, особенно если это уже вечер и уже время пора спать, и он говорит: «Я не хочу спать». Я говорю: «Ну вот, лянь, уже вечер, уже солнышко село, нужно лечь спать». Он говорит: «Я не хочу». Тогда у нас идут в ход другие хищения. Я говорю: «Давай 5 минуточек». Он говорит: «5 минуточек, хорошо». Потом он говорит: «Давай 4 минуточки». Я говорю: «Хорошо». Я хочу сказати, що мабуть, батьки, які стали вперше батьками, вони шукають в інтернеті інформацію, як класти дитину спати. Перший рік життя це все не так складно, тому що дитинка більшу частину спить. Ти виходиш, ти гуляєш на вулиці, якусь частину займає догляд, якусь частину займає харчування дитини. Коли дитина вже стає старшою і активною, в
Тоді починаються якісь проблеми. Ти перегуляв, дитина з'їла більше солодкого і не в той період, не в день, а ввечері. А солодке – це енергія. І це впливає на настрій дитини і на його поведінку. Тому потрібно підходити уважно до дитячого сну, до підготовки. Потрібно вибирати час, потрібно організувати, будемо так казати, організувати дитячий сон. Потрібно не перегулювати, це головне. Потрібно, щоб дитини був гарний настрій. Потрібно, щоб дитина в день максимально вигулялась, щоб вона була вже втомлена, щоб вона хотіла спати. І щоб вона просила: «Мама, погодуй мене і, будь ласка, почитай мені казочку, поспівай мені колискову, і я вже буду відпочивати». Має бути вироблений ритуал підготовки до сну. Так, зазвичай в ідеалі цей ритуал батьки виробляють ще в новонародженої дитини. Так, вони її привчають до того, що потрібно спати, лягати спати о 9-й годині, чи о пів на 9-ту, чи о 8-й, в залежності від того, коли дитина прокидається. Так? Що не потрібно до 12-ї години носити, возити дитину, а потім прибігти і в одязі її вкласти змучену спати. Для того, щоб дитина звикла, в неї має бути вироблений ритуал вкладання або підготовки до сну. Так, що о 9-й на годині або о пів на 9-ту ми йдемо митися, да? Ми йдемо приймати ванну. У водичці ми там хлюпаємося, граємося, потім ми вдягаємо піжамку і йдемо лягаємо спати. В цей момент можна почекати, почитати казочку, розказати щось про книжечку, поспілкуватися. Деякі дітки люблять, щоб їм погладили по спинці, потерли ручку, ніжку, тобто вони люблять тактильні відчуття. Деяким дітям потрібно, щоб мама полежала з ними, почитала або розповіла казку. Але це має бути вироблено з моменту народження дитини. Це має бути ритуал, рефлекс, що о певній годині, да, дитина вкладається спати. Потім, коли вона вже дорослішає, о пів на 9-ту, о 9-й, вона відчуває дійсно втому. Вона починає позіхати, вона починає плакати, вона починає показувати, що вже час і вона хоче спати. Або навіть засинає десь, якщо батьки там пішли до друзів чи до знайомих в машині чи на руках. Моє мнение насчет того, можно ли уложить ребенка без истерик. Сейчас, как бы нам 2,9, я считаю, что не всегда это возможно. Потому что ребенок еще маленький, он очень быстро набирается эмоций. Если их было очень, ну прям очень много в день, вот ты вроде бы читаешь книжки, мой час, и два, он все равно кричит, он, ну как, возится и не может уложиться. Иногда вот буквально какой-то щелчок, и он начинает рыдать. То есть, ну, мне кажется, что это вполне выходит его эмоции, и потом он практически сразу засыпает. Моя порада батькам, щоб уникнути істерик перед сном, перше, це потрібно зберігати спокій батьків. Спокій. Повинна бути атмосфера, спокійна атмосфера. Потрібно відноситися до дитини якомога лагідніше, не кричати, не нервувати. По-третє, не потрібно давати на ніч солодощів, тому що це негативно впливає на стан дитини в цілому. Важливість режиму дня – це прям вот 100% обязательно то, что, к сожалению, декрет дан женщине не просто так, особенно в первые месяцы жизни, потому что мама учится входить в контакт с ребенком, ребенок всему учится, и он уже устанавливает свой режим изначально. Сначала они спят по максимально много времени, потом это становится с возрастом, время сокращается, входят прогулки более длительные, и, конечно же, ребенок уже говорит, когда он хочет спать. У нас, допустим, мы просыпаемся где-то около 7 часов утра, мы гуляемся, у нас зарядка, это обязательно, банные процедуры утром, и
потом уже где-то к 10, я уже знаю, що він к 10 захоче спати. Виявляється, що готувати малюка до сну треба заздалегідь. Десь за годину до сну треба пропонувати малюкові спокійні ігри. Якщо мова йде про вечір, дуже допомагає купання. Якщо ми говоримо про денний сон, то перед ним можна погуляти з малечою на свіжому повітрі. Та головне – це терпіння і спокій батьків. Адже дітлахи дуже відчувають настрій мами і тата. Тож, налаштувавшись на спокій, малюк також заспокоїться, і ваш із ним сон буде міцний і тривалий.